Твій батько загинув, захищаючи це місто. Князь, струнку! Він навчив тебе йти за своїм сумлінням у великому жорстокому світі. Що сталося? Найгірший день за 18 років. Скільки копів? 8. Що тут робили? Приїхали на виклик. Пограбування. Автоматична зброя, двоє стрільців, добре треновані. Скільки тобі було, коли прийшов капітан твого батька? Я спитав не просто так. Я знайду їх. Ми вбили копів. Треба забиратись. Поїдемо швидко. Тачки не наші, номери крадені. Якщо ми не схопимо їх у найближчі 3-4 години, вони зникнуть. Як ти це зробиш? Оточу острів. Перекрити все. 21 міст на Манхеттен в обидві сторони. 3 річки перекрити, 4 тунелі перекрити, зупинити кожен потяг, не випускати з-під землі. Весь острів має світитися синім. Усе це безглуздо. Ставка була на 30 кіло. Ми взяли 300. Їм доведеться відкрити Манхеттен до ранку. 8 мертвих поліцейських – це одне. Закриті біржі, що втрачають мільйони, зовсім інші. Усе це маячня. Я про те, як взагалі можна перевезти 300 кіло коксу. О, Господи. Що відбувається? Мені потрібна правда і все. Мені казали, що ти безстрашний. Хлопець, який вбиває убивць копів. У кожному вбитому копі бачить батька. Нікому не підходити! Він мій! Давай, давай! Поліція, усім відійти, швидше! Тобі не втекти з цього острова. Ти єдиний коп, який спочатку говорить, потім стріляє. Я з'ясую, що сьогодні сталося. Rep the city, yeah. Gotta rep the city, yeah.